Оформи, якщо зможеш. Українці масово штурмують управління соцзахисту з надією отримати комунальні субсидії. З 1 травня уряд змінив правила їх надання, скоротивши перелік тих, хто може розраховувати на компенсацію. А ще новації передбачають, що претендент на субсидію має з'явитися особисто. Та виявляється, що навіть не це головна проблема, бо подати заявку просто неможливо. Чому, на прикладі Черкас, розкажуть наші кореспонденти. У Черкаському управлінні соціального захисту нескінченний потік людей. Щоб отримати субсидію за новими правилами, потрібно особисто прийти на прийом, подати заяву і підписати декларацію. В кінці місяця за бланком прийти, да? Ви можете передзвонити, я вам дам телефончик. Сьогодні в пані Ірини справжня перемога. Людей поменшало, і вона таки змогла потрапити до зали прийому. Вже 7 років пенсіонерка користується субсидією, і раніше її перераховували автоматично. Це сьогодні ще черги немає, а коли в середу я була, тут черга на вулиці, я не рискнула стояти, тому що я глянула, це приблизно около часу треба було стояти в цій очереді, щоб отримати тільки талончик, на куди прийти. А талончиків на всіх не вистачає. На травень, початок червня, вже немає. Тільки в Черкасах субсидію отримують майже 30 тисяч містян. І всім їм потрібно особисто з'явитись у відділі соцзахисту. Від черг у пані Людмили вже голова йде обертом. Вона допомагає пенсіонерам отримувати ці талони. Це мій запис тільки через місяць, так? Ну, зараз, так. Багато людей записалося. Проходьте, будь ласка, за талончиками. Та я тільки що брала. Ми не можемо, вибачте, не можемо вам часу багато приділити, тому що люди. Та й оформити субсидію тепер можуть не всі. Кабмін зробив правила жорсткішими. Відмовити можуть, якщо отримувач, члени сім'ї або будь-хто із зареєстрованих у помешканні упродовж року перед зверненням зробив покупку будь-якого товару чи іноземної валюти більш ніж на 50 тисяч гривень. Або на час призначення субсидії має на рахунку понад 100 тисяч гривень. До того ж, діють і попередні обмеження. Площа квартири до 130 квадратних метрів, а будинку до 230. Відмовляють також боржникам за аліментами та за сплатою комуналки. Та боргів субсидіантам, схоже, не уникнути. Постанова уряду хоч і набула чинності, проте досі не затверджена форма нових бланків. Утім, чиновники заспокоюють, комунальні борги, накопичені з травня, поки що не враховуватимуть. Тобто, якщо малозабезпечені верстви населення не зможуть в повному обсязі оплачувати житлово-комунальні послуги, вони будуть їх оплачувати на протязі травня, наприклад, червня, чи навіть липня, серпня, частково, скільки вони в змозі. Після того, як вони отримують житлову субсидію, вони зможуть погасити різницю цієї оплати житлово-комунальних послуг. У зв'язку із відсутністю бланків Кабмін продовжив термін подання заяв на субсидію до вересня. Самі ж документи у Мінсоцполітики планують видати до початку червня. Анна Філь, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаси.